ще одна ялинка, окрім нашої, їх в місті чимало. Ну, так, їх багато, але одна з них... Є одна наша головна, а є одна особлива, яка неповторна, тому що вона космічна, адже встановлена вона в нашому планетарії і прикрашали її Вінницька дітвора. Як це все відбувалося і чому вона особлива, знають наші журналісти, дізнаєтесь і ви. Галактичний Новий рік Вінницький планетарій запрошує усіх бажаючих разом прикрасити космічну ялинку. Літаючі тарілки, космонавти та ракети. І головне, що усе це можна зробити своїми руками. Діти можуть обрати малюнок, який їм подобається, розмалювати, склеїти та в кінці отримати ось таку іграшку на ялиночку. Привіт! Як думаєте, в космосі святкують Новий рік? Трохи думаю, що да, трохи думаю, що ні. Там нема сил тяжіння. І тому ялинка не може триматись? Да. Скажи мені, як тобі ідея такої космічної ялинки? Дуже гарно. Тут різні іграшки і іменно космічні. Переповнюють гарні емоції через те, що тут все так гарно і різнокольорово. А візьмеш собі ідею додому? Ну, може, спробую вирізати такі. Які в тебе враження від такої ялинки? Мені дуже багато космічних ігрушок. Раніше таких ніколи я не бачила. Всякий космос, а мені подобається, він інтересний, цей космос. Цікаво, що космос і Новий рік, вони якось пов'язані. Як ти думаєш, в космосі святкують Новий рік? Може, так. Да. Коли дітки приходять, вони по завершенню програми можуть нарядити нашу космічну вінницьку ялинку, вирізавши своїми руками, якісь аплікації зробивши і залишивши на згадку про себе ось таку новорічну прикрасу. Можете також завітати до планетарію в будь-який час і допомогти нам зробити нашу красуню ще кращою. У нас тут все космічне, тому ось така ідея не лише як традиційно прикрашати кульками, а ось саме такими космічними персонажами. Поки що тут ще не так багато іграшок, тож під час різдвяних свят і ви, і ваші дітки зможете прикрасити її космічними іграшками.